Чемпіонський вояж. Черкаські каратисти підкорили престижні змагання у столиці. Наші спортсмени здобули низку гучних нагород майже у всіх змагальних розділах відкритого чемпіонату міста Києва. За перемогу боролися з найпотужнішими спортсменами з різних шкіл країни. Потім вибороли ще й звання кращої команди чемпіонату. Про свої успіхи розповіли команді «Віка спорту». Отоганя риб. Хорошо. Камайте. Акзамен. Дисципліна та не за роками доросла витримка. Владислав та Данило демонструють базові елементи карате, щоправда, лише у півсили. Напередодні ці двоє юнаків разом із однокомандниками гідно обстояли честь Черкащини на престижних змаганнях. Кожен поєдинок на межі – це відео із відкритого чемпіонату Києва з косіки карате. На килимі – представники провідних спортивних шкіл країни. Соревнования были очень сложные. Почему? Потому что... Змагання дуже складні, тому що були представники різних напрямів карате. Були кікбоксери, боксери. Відібрали найсильніших хлопців з усіх шкіл. Вибороти перше, друге, навіть третє місце було дуже складно. Честь Черкащини у столиці обстоюють восьмеро місцевих спортсменів. Юнаки борються у різних розрядах. 12-річний Владислав стає першим у розділі комітету КАТЕ. Він був таким же віком, як і я. Такий же самим ростом, як і я, і таким же самим силами. Я не злякався його. Хлопчик майстерно здолав суперників та привіз до Черкас два золота. Я їх скривав, але я був дуже радий. Ще одне перше місце в актив черкаської команди здобуває 14-річний Данило. Проти мене виступав хлопець, який займається кікбоксингом. Було не дуже просто протистояти цьому стилю. Спочатку трошки розгубився, але потім переборов свій страх. До змагань каратисти готувалися у посиленому режимі та із застосуванням різних бійцівських технік, каже наставник спортсменів. Володіти всім – тренувальним процесом легкої атлетики, брати звідти, запозичати. Із єдиноборств, із боксу, у літній період навіть плаванням. Протягом енної кількості часу правильно їх виховувати, інколи це роки. Загалом черкаські каратисти привезли зі столиці 8 золотих, 6 срібних та 4 бронзові нагороди. До всього ще й вибороли перше загальнокомандне місце чемпіонату. Вікторія Хамаза, Анна Сенченко, Віка Спорт.